В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні вперше зробили операцію на відкритому серці за методикою Ферраці. Її провели фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова спільно з місцевими медиками. Таке хірургічне втручання, зазначає медик Костянтин Руденко, єдиний спосіб лікування гіпертрофічної кардіоміопатії. Це хвороба, яка є генетичною, вона передається із покоління в покоління. І крім симптоматики, яку визиває, це може бути задишка, запаморочення, втрати свідомості. Ця проблема є номер один в світі внаслідок того, що є причиною раптової серцевої смерті. Те, що ви чуєте в засобах масової інформації, коли школярі помирають раптово на фізкультурі, або молоді спортсмени на полі, на тренуваннях, на змаганнях, це люди, які мають цю патологію недіагностовану, і для них так трагічно закінчується життя. Ми навчилися проводити діагностику цієї хвороби і лікування. На даний момент проліковано фактично вже 800 пацієнтів за останні роки. В Івано-Франківську прооперували 47-річну жінку. Це місцева мешканка. Операція тривала 3 години. З них близько години, каже лікар, на зупиненому серці. Операція ця відбувається в умовах штучного кровообігу, тобто коли серце зупинено. Роль серця і функцію виконує апарат штучного кровообігу, який насос працює, плюс оксигенує кров, тобто насичує киснем кров людини. І в цей час хірург має змогу виконати різноманітні операції. Специфіка цієї корекції в тому, що ми не тільки робимо корекцію серцевого м'язу, який лишній є, і ми забираємо лишню кількість серцевого м'язу, але й робимо сучасну реконструктивну хірургію на клапанах. Завідувачка кардіологічного відділення міської лікарні Ольга Вербовська зазначає, пацієнтів з таким діагнозом чимало. Однак більшість з них недообстежені та не знають про захворювання. На даний час у нас є ще, окрім того, 2 пацієнти в даний час знаходяться на лікуванні, які також один з них планується подальшому на оперативне втручання, але там більш складніша ситуація, там є ще проблема з коронарними венцевими артеріями, де буде проводитись більш складна операція. Тобто це буде трошки відтерміновано. Щодо кількості таких пацієнтів, працює давно і міським кардіологом, і завідувачем відділення, працює багато років. Насправді до хорошої УЗД-діагностики, ультразвукової діагностики цих пацієнтів не додіагностували. Та й на даний час фактично так і в світі є, в Україні також, що дуже багато пацієнтів мають цю патологію, але вони не звертаються вчасно до лікарів. Нині в очікуванні операції 61-річний Мирослав Косар розповідає, до лікарів звернувся з іншою проблемою. А гіпертрофічну кардіоміопатію виявили після МРТ. Медики запропонували хірургічне втручання. Ми мали сьогодні впроватися, але в зв'язку з тим, що це довга операція, тому що виявили, що треба підшивати судини або коронувати, тому що вони забиті. І це займе більше часу, що вони за один день не можуть встигнути. Операція переноситься. Пану Мирославу операцію мають провести за місяць. Для цього в Івано-Франківськ знову завітають фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.